Удова вбитого екс депутата Сумської міськради Анатолія Жука попросила політичного притулку в Росії. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив перший заступник голови Нацполіції В'ячеслава Броськін. Ну крім удови в РФ нині перебувають донька та водій екс-депутата, що зникли 9 серпня. Нагадаю, 2 серпня Анатолія Жука знайшли застреленим на подвір'ї власного будинку. Тоді дружина потерпілого відмовлялася співпрацювати з поліцією, посилаючись на своє. Вою хворобу за однією з версій правоохоронців вона може бути причетною до вбивства чоловіка.